Ваші пальчики втомилися крутити фокус руками? Є рішення! Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо систему бездротового контролю фокуса Tilta Nucleus Nano 2. Nucleus Nano 2 ви можете купити у декількох комплектаціях. Наприклад, ви можете окремо купити FizzUnit, окремо можете купити ручечку, окремо можете купити моторчик, а також можете купити в наборі. Є набори, які йдуть в таких прекрасних кейсах. Вони є з FizzUnit і моторчик. Є комплект FizzUnit, два моторчика та ручка. І ви можете обрати саме той набор, який вам потрібен для роботи. Подивимось на комплектацію на прикладі наборчика FizzUnit та моторчик. Цей наборчик іде в такому напівтвердому кейсі. Відкриваємо. І бачимо, що в наборчику йде сам FizzUnit, моторчик фокусування, маленький родик, кріплення для роду, шестикутничок і шнурочок USB-A на USB-C. Також є захисна наліпочка на FizzUnit. Комплектного кабелючка вистачить для того, щоб крутити цей моторчик. Але якщо ви хочете крутити моторчик пошвидше, то вам знадобиться такий кабель. Це D-Tap на USB-C. Але благаю вас, будьте уважні, і цей шнурочок D-Tap на USB-C не засовуйте в будь-які інші приборчики, окрім фокусу. Бо якщо ви заживите цим шнурочком, наприклад, якісь ваксіси або ваш 15-й айфончик, все згорить к хуй. Nucleus Nano 2 – це заміна Nucleus Nano першого покоління. На відміну від першого покоління, він вже має тачскрін і кольоровий дисплей, має кріплення NATO Rail для кріплення на ручку, має Type-C для роботи, має функціональну кнопочку, рек, рокер і, звісно, кільце фокусування. Кільце фокусування ви можете як блокувати у крайніх положеннях, або переключивши з TF на DF, отримати Infinity крутілку. На FizzUnit ми маємо три основних екрани. Перше – це для контролю фокусування, друге – це для контролю налаштування камери, і третій – для вашої оптики. За допомогою функціональної кнопки ви можете ставити точки А і Б, і можете працювати в обраних діапазонах. Проходження кожної точечки ви відчуваєте за допомогою вібрації. З махом знизу вверх ми потрапляємо до меню і можемо коннектити цей девайсик за допомогою 2.4G, за допомогою Wi-Fi або Bluetooth. Також за допомогою цього меню ви можете зайти в системні налаштування та налаштування мотору. І якщо ви докупили додаткові моторчики, то ви можете контролювати як фокус, так і зум, так і діафрагму. Nucleus Nano 2 – це заміна Nucleus Nano першого покоління. І, в принципі, не є заміною великого Nucleus M. Бо Nucleus M – це стандарт кіновиробництва. Всі багато років відкручують на кіно саме Nucleus M. Він звичніший, моторчики до нього попотужніше, працює стабільніше і точніше. Тобто, це стандарт кіновиробництва. Це не пряма альтернатива Nucleus M. Але 100% проапгрейджена заміна Nucleus Nano першого покоління. Ви можете запитати, а я що, буду тримати в руці і крутити? Можете, але Tilta подумала, що це не буде дуже зручно, і випустила ручку. Ручка для цього фокусу – це новинка, і поки вона не була у нас в наявності, ми користувались такою саморобкою. Це просто якийсь хендл з чвертю, на який ми вчепили NATO клемп, і таким чином ми використовували. Але ручечка від Tilta набагато краще і комфортніше. В комплектації є сама ручечка, шестикутничок і шнурочок USB-C на USB-C. Шестигранничий в комплекті потрібен для того, щоб перевішувати кріплення фокусу з правої сторони на ліву сторону. Має контактну групу та кріплення NATO, за допомогою якого ви зможете вчепити фокус на ручку дуже швидко. По ручці ви можете її під'єднувати до Ronin. Для цього ви маєте джойстик керування, кнопочку M, яка є ентером в меню. Ви можете рекатись прямо з ручки, можете крутити фокус, перемикати режими.
А також маєте роз'єм Type-C для живлення ручки або живити його за допомогою НП-шки. І, звісно, для фокус-пулера потрібен ще монітор, на який дивитися, де там ваш фокус. І ця ручечка має холодний башмачок і чверть для кріплення монітору прямо на ручку. Отже, бездротовий фокус Nucleus Nano 2 – це 100% заміна Nucleus Nano першого покоління. А якщо у вас не вистачає бюджету на великий Nucleus M, то, в принципі, Nucleus Nano 2 може замінити і його. Nucleus Nano 2 від компанії Tilta, в принципі, це робочий інструмент, який закриє більшість ваших задач по фокусуванню. Підписуйтесь на наші соцмережі TikTok, Instagram, YouTube, ставте лайкосики, пишіть коментарі, задавайте питання. А також заходьте на сайт dreamtech.ua, обирайте свою систему фокусування і працюйте в своє задоволення.